Добрий вечір, це програма «Гаряча лінія», прямий ефір. Мене звати Дмитро Клименко. І сьогодні ми продовжуємо цикл програм про кадрові перестановки нової влади на місцях та те, яким чином це відбувається. І сьогодні в нашу студію висловити свої думки. З цього приводу ми запросили Владислава Пучича, активіста партії «Демократичний альянс». Добрий вечір. Валерія Арушаняна, члена громадської організації «Автомайдан Житомир». Вітаю вас. Добрий вечір. А також Людмилу Блощук, члена громадської організації «Матері Майдану». Добрий вечір. Та Олену Губерт, члена громадської організації «Самооборона Житомира та області». Вітаю вас, панове. Ну що ж, перше запитання. Активісти організації, яких ви представляєте, вже певний час проводять таку активну кампанію. Відбулось декілька заходів, і ви на своїх заходах висловлюєте думку, що в кадровій політиці, от саме в Житомирській області, щось не так. Яка мотивація? Що не так? Здається, влада помінялась, і з Януковича скинули. Що не подобається? Владислава, почнемо з вас. Власне, дійсно, влада змінилася, начебто номінально, але, на жаль, ми можемо констатувати, що змін системних змін не відбулося. Коли змінився очільник області і прийшов в якості голови обласної державної адміністрації пан Кізін, ми покладали великі надії. Ми сподівалися, що ті корупційні схеми, ті системні речі негативні, які були до цього, не будуть змінені. Але, на жаль, ми можемо констатувати, що змін в області не відбулося. І саме, власне кажучи, відповідальність на це ми покладаємо на пана Кізіна. Потім відбулося ще ряд різних подій, про які ми сьогодні будемо говорити, чому саме там аргументувати, чому ми виступаємо проти губернатора. Ну, я думаю, власне кажучи, по фактажу, я думаю, що продовжить Валерій з «Автомайдану». Будь ласка, Валерій, ви підтримуєте свого колегу? Так, да, абсолютно підтримую. І мало того, я можу сказати, що ми дійсно по перше время поддерживали Сидора Васильевича Кизина, потому что мы это ждали, смену власти. Мы очень ждали, мы боролись за это. Но, к сожалению, прошло время некоторое, и наш глава администрации начал делать системные ошибки. Почему системные? Потому что они были не одиночные, эти ошибки. Они были, связывались в какую-то цепочку, и мы заметили, что то, что делает этот человек на такой довольно ответственной должности, это, по сути дела, расставляет своих людей на те должности, на которых было бы удобно в дальнейшем, не разрушая те же предыдущие схемы, то есть продолжать в таком же духе. На самом деле, эти люди, которые его окружают, они очень сомнительного какого-то качества, скажу честно. Я думаю, что все, кто следят за этим, они видят этих людей, это одиозные люди. Можна конкретика, якщо є? Конкретно, да, назвати сказати, схему або прізвище людини. Що саме вас не, ну, вам конкретно, не подобається? Конкретно. Наприклад, назначення директора департаменту сім'ї, молоді, спорту, там, де це не сприймалося общественності. Кстати, в цьому випадку, коли назначення було, нас підбивали на те, щоб люди, которые сейчас его окружают, которые оберегают его и всячески пытаются защитить его, эти люди подбивались нас на то, что если в случае чего, если не назначат нужного человека, нужного им удобного человека, мы должны будем им помочь, в буквальном смысле физически вынести из кабинета, ну, такими, как, скажем так, революционными методами. Ну, мы на такие вещи не пошли. Сегодня эти люди, которые пытались это сделать, они сегодня окружают Сидора Васильевича. Мало того, его окружают очень одиозные люди с криминальным прошлым, к сожалению, должен констатировать это. Есть люди, которые, скажем, очень близко окружают и оберегают его от всяческого влияния, в том числе от нашего, от наших критики оберегают. Эти люди с криминальным прошлым. Есть там в том числе и человек российский, в прошлом неонацист. Да. Сегодня он имеет большие проблемы с украинскими законами по очень грязным криминальным... И он у нас в Житомирской области, он в Житомирской разом... области, мало того, что он в Житомирской области, находится в общественных организациях, в известных общественных организациях, радикальных, скажем так, ультранационалистических. Очень интересно, конечно, такие трансформации. Гаразд, у меня есть запитание, я перепрошую. А вы звертались в правоохоронные органы сегодня? Якщо є така інформація, я думаю, варто звернутись туди.
Скажем так, криминальное прошлое не дает нам права обвинять сегодня их в каких-то преступлениях. Их криминальное минулое. Да, да, криминальное прошлое этих людей. То есть криминальное прошлое людей, которые были, ну, такая трансформация, как с российского неонациста превратиться в украинского... Вы боитесь за свою власную безпеку, я правильно разумею? Вы знаете, скажу вам честно, давно ничего не боимся. Потому что после того, как наши ребята, 20-25-летние ребята едут на восток на реальную как бы опасность, там действительно есть чего бояться. Нам, людям взрослым, бояться таких вещей, я думаю, что это просто стыдно. Мы не боимся. Мы просто боремся с этим. И, к сожалению, все надежды, которые мы возлагали на Сидора Васильевича Кизина, он просто-напросто как бы не оправдал. Мало того, что не оправдал, вот это окружение этих аферистов, скажем так, мелких жуликов житомирских, которые его окружают, оберегают от нас, от нашей критики. Мы же критикуем публично, мы же пишем всевозможные обращения к нему, когда мы не согласны с его действиями, с этими непрозрачными назначениями. Поэтому все очень сомнительно, то, что он делает, все очень сомнительно. Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі, ви маєте можливість до нас долучитись до нашої розмови, телефонуйте до нас в студію, номер 22-89-66, і ми з задоволенням дамо відповідь на всі ваші запитання. Ну що ж, йдемо далі. Скажемо так, в минулу п'ятницю в нашій студії були представники громадських організацій, які брали активну участь у тому ж самому Євромайдані. Я, от, наприклад, назву Наталія Волинець, Геннадій Краснобокий, Олег Умінський. Прізвища відомі. Люди, які також були там. Ви представляєте організації, які теж були на Майдані, які теж активну участь брали. Але говорите діаметрально інші речі. Вони виступали за, ви виступаєте проти. В чому різниця? В чому суть? Ну, давайте я коротко почну, потім теж передам. Власне кажучи, ну, потрібно, я не хочу ставити там під сумнів, але все ж таки частина тих людей вже прийшла в ці рухи після Майдану. Да? І не хочу сказати всі, там дійсно по-різному, але ну, власне суть не в тому. Суть в тому, що коли ми намагалися побудувати з губернатором діалог і якийсь відкритий публічний діалог по правилам, це у нас не вийшло. Да? Натомість ми почали заявляти про свою позицію, що ми проти, власне кажучи, непрозорості, ми за нормальні кадрові призначення, ми, власне, за боротьбу з системою, з корупцією, чого не робив, на жаль, пан Кизін як губернатор. Власне кажучи, але почали з'являтися люди, які його оточили, які почали підтримувати. Мені важко говорити про їхню мотивацію, да? хай це буде залишатися на їх совісті. Це їхнє право, безперечно, да, виступати там за чи проти, але тим не менше. Але ми, коли говоримо, критикуємо, ми говоримо про якийсь конкретний фактаж. Да, ну, власне кажучи, можливо, Олена продовжить по претензіям конкретним до губернатора. Так, я продовжу з приводу важливих питань кадрової політики, які ми вважаємо такими, які, скажімо так, кулуарно приймалися. Тобто, перше питання стосовно призначення на посаду начальника управління Держгеопромнагляду. Була призначена особа, яка була заступником начальника, тобто яка була задіяна вже в корупційних схемах і на вимогу громадськості. Попереднього начальника, так. І на вимогу громадськості стосовно того, чому саме була призначена ця особа, бувший голова ОДА пояснив, що я його не призначав, до цього не маю жодного відношення, і вже коли офіційно була ця інформація оприлюднена, ми зрозуміли, що, вибачте, це була неправда, тобто вже перші кроки губернатора стосовно діалогу з громадськістю були, скажімо так, може перервані чи, можливо, сформовані неналежним чином. Друге його призначення на посаду головного управління Держземагентства Житомирської області також відбулося без громадських обговорень, що ми вимагали, причому усіма громадськими організаціями, вимагали громадських обговорень стосовно усіх абсолютно посад, які будуть призначатися в Житомирській області, а особливо тих посад, які мають таке економічне значення, як Держгеопромагентство, Держземнагляд. Також була призначена особа без нашої участі, без громадських обговорень, і ми про це дізналися вже наступного дня, коли було це офіційно оприлюднено. Також хочу зазначити, що знову ж таки голова Житомирської адміністрації, майдановець, якби борець за демократію,
попередньо призначивши громадське обговорення на керівні посади в медичних закладах, в яких ми приймали участь активну. Тобто всі громадські організації були зібрані в одному актовому залі, займалися цим питанням, обговорювали, вирішували. І тим часом одночасно було прийнято питання нашого голови ДНА про призначення на начальника управління лісового господарства. Тобто, ми вважаємо, що навіть вже на вимогу громадськості можна було, мабуть, формувати якісь громадські ради, да, там, де приймалися. Ну, так є ж формовані. Вибачте, нас тут, туди не запрошували, і ці громадські ради не обговорювали ці питання. Я ще раз наголошую на цьому. Питання призначення посади не обговорювалося жодної кандидатури, крім медичних закладів, да, як ми знаємо. Також хочу додати, що у формуванні негативної думки щодо діяльності нашого губернатора, скажімо так, наші громадські організації, які зараз тут знаходяться, мають таку думку, що він приймав активну участь, по-перше, у приватизації лікеря-горлочанного заводу, якщо... Спроби приватизації. Приватизації. Проти цієї приватизації став весь трудовий колектив єдиною, мабуть, у нас в Україні, да, державного підприємства в Житомирській області, лікеря-горлочанного заводу. От, і я хочу сказати, що ми стали на захист громадськості, ми стали на захист трудового колектива, наша, до речі, і самооборона Житомирщини, здається, теж була на нашому боці, і правий сектор був на нашому боці. Чекайте, самооборона, так ви ж представляєте. Ні, інша самооборона, інша. Про яку я говорила, да? Вона називається самообороною Житомирщин, наша організація називається самооборона міста Житомира та Житомирської області. Різниця так, велика? Так, да, різниця велика, для нас велика, в нас вже різні думки громадські, от, і я хочу сказати, що... Тобто трудовий колектив вважав цю приватизацію рейдерством. І ми теж вважаємо, що ситуація, яка була навколо лікеря-горлочанного заводу, теж мала рейдерські ознаки. І так як в минулому ми знаємо, що Кізін, скажімо так, як юрист юридичної компанії, був замішаний також в рейдерських схемах по житомирським ласощам, якщо ви знаєте, по припиненню житомирських ласощів, то в нас дійсно сформувалася така негативна думка особи, яка на тих схемах, які вже були, ставить нових посадовців, які нічого не змінюючи, працюють по тим же схемам корупційним. От така наша позиція. Тому така склалася в нас думка. Тобто, коли призначали Сидора Васильовича, ніхто цього не знав і ніхто не думав, що так буде? Наприклад, я знала це питання, тому що я ще є представником, скажімо так, компанії, яка, я є юристом і представником компанії, яка мала 95% основного капіталу житомирських ласощів, яка була незаконним шляхом позбавлена своїх акцій. І, скажімо так, це питання знала. Я його озвучувала навіть Сидору Кізіну, на що він сказав, ми все змінимо. Такого не буде, ми за демократію. Я повернусь до того, про що ми говорили з паном Валерієм. Правоохоронні органи, ви звертались з цього приводу? З приводу чого, вибачте? Ну, з приводу тієї інформації, яку ви наводите. Тому що такі факти, ну це вже для прокуратури, це слухайте, вже... Слухайте, а є багато статей... Ні, ми не зверталися, як представник компанії «Дельта», ми зверталися з різних фактичних... Тобто по корпоративній лінії ви зверталися? Тобто це я зрозумію. Гаразд, в мене наступне запитання. Якщо не подобається, якщо є проблеми, потрібно змінювати, ну, напевно, так? Є кандидатури. Але яким чином? Сьогодні зараз поставлять нового, через місяць знову прийдуть люди і скажуть, знаєте, він нам не подобається. Знову ж таки, громадське обговорення. Громадське обговорення на посади всіх економічно розвинутих управлінь Житомирської області. Якщо громада приєднається до того, як будуть призначатися і кого будуть призначати на ці посади, якщо буде заслухана думка, якщо буде проведення експертизи, і якщо буде прийнято рішення вже за участю громади, я вважаю, що це на 70% скоротить корупцію, як мінімум, а то і 100%. Скоротить корупцію і, мабуть, вже питань тоді у нас не буде до керівника. Чому ви це зробили? Тому що ми будемо приймати в цьому участь. Розумієте? Така у нас позиція. Дякую вам. Ну, власне, на продовження цієї думки. На сьогодні, власне, ми вітаємо рішення президента про відставку пана Кізіна. Це рішення вже прийнято.
І буде призначена нова людина, наскільки ми бачимо інформацію, Кабмін затвердив Сергія Машковського в якості кандидата. Тобто це вже визначено? Кабмін рекомендував президенту, відповідно, президент має прийняти рішення цього тижня, але рішення про відставку пана Кізіна вже прийнято. Власне, ми справді вітаємо це з вичневодних фактів. І хотів би зазначити, що незалежно від прізвища тієї людини, буде це пан Машковський, буде це ще хтось, да, ми так само, наша роль залишається такою ж контролюючою. Да, ми згодні абсолютно на конструктивний діалог, ми згодні в чомусь допомагати, в чомусь підказувати, в якісь процеси навіть включатись. Але знову ж таки на тих самих правилах і вимоги абсолютно такі ж. Ми хочемо прозорості, ми хочемо, щоб кадрові призначення проходили через відкритий публічний конкурс, через обов'язковими громадськими обговореннями. Це те, що абсолютно залежить від голови адміністрації. Власне, ще також по фактажу, да, от по тому, що, тобто, з одного боку корупційна складова була, з іншого боку ще були такі от речі, які використовувалися губернаторами. Будь ласка, ваш є думка. Що стосується пана Кізіна, як до людини, я до нього не маю ніяких запитань, але як до чиновника, в мене є декілька запитань. Два місяці формувався Новоград-Волинський батальйон територіальної оборони, і на екіпіровку цього батальйону було виділено 2,5 мільйони гривень. І до цього часу ці кошти не використані. І 114 бронежилетів, про які рапортував Сидір Васильович, закупили Попільнянська громада. Так само продукти харчування. Тобто громада закупила, а прозвітував хтось інший, мати на так, увазі. Так. Так само продукти харчування збирали так люди з району. Ну, а що роблять можновладці? А можновладці на чиїсь праці роблять піар? І на волонтерських плечах, виходить, пережили Майдан. Зараз так само війну, а на даний момент є ще більш нагальна проблема – це допомога пораненим. І я так думаю, що ми маємо влада має співпрацювати з громадою для того, щоб вирішити ці питання, тому що я так думаю, що потрібна бути співпраця. Так, знаєте, так. Я зрозумів те, що ви хочете сказати, але знову ж таки, не варто чекати манни з неба. Дуже багато прикладів існує сьогодні, коли мешканці простих сіл, невеличких сіл в інших районах збирають кошти, самі їдуть, купують речі, які необхідні там, і самі відсилають, без участі держави. Я думаю, не варто нам чекати, що хтось прийде і скаже, а давайте ми зберемо. Я закликаю до співпраці. Я вас розумію. Щоб вони прислухалися. Гаразд. А тепер у нас лишається простих людей. У нас лишається мало часу. Ще одне запитання. За 4 місяці нової влади змінились 3 міністра оборони. Декілька разів змінювали керівника антитерористичного центру. На місцях голови райдержадміністрації, обласних адміністрацій змінюються мало не щотижня. Скажіть, будь ласка, коли країна в війні, коли люди там на сході гинуть, а ми тут, вибачте, сваримось і б'ємось за владу, це нормально це? Ну, хотів би відповісти, в першу чергу, ми, як громадськість, ми не б'ємо за владу. Да? Ніхто з нас не претендує сьогодні на посаду голови адміністрації. Але найкраща боротьба тут, яку ми можемо зробити, і найкращим чином, який ми можемо допомогти хлопцям там, це боротися з тими, хто сьогодні їм затримує фінансування, не закуповує бронежилети, не допомагає належним чином. Наприклад, так. Тобто, да, вони теж на фронті, але і ми тут на фронті просто трошки іншому. Ми на фронті боротьби з корупцією. І, на жаль, людина, яка прийшла, яка начебто пройшла Майдан, нічого абсолютно для цього не зробила. Тому, власне, те, що ми робимо, це теж наша роль, це теж наша місія, це теж наш вклад в те, щоб побудувати країну. Тому що ті хлопці, ці, хто зараз при владі, вони не розуміють простої речі. Ті, хто повернуться зі Сходу після закінчення цієї війни, вони будуть ставити питання. І ставити питання не нам, ставитимуть питання вони їм. Де наші бронежилети, де наші каски, де наше харчування, де наша зброя, де накази, власне кажучи, адекватні. Да? Тому ми будемо виходити і змінювати владу до тих пір, поки ми не отримуємо чесну і справедливу владу. Власне, це відповідь на це питання. Дякую вам. Таке запитання, можна сказати, фінальне по хвилині кожному на висновки. Влада змінилась чи змінились методи роботи? Будь ласка, Валерій, почнемо з вас. Ну, я думаю, что в любом случае есть какие-то изменения. Прежде всего, главное, основное изменение, которое произошло, я думаю, это создание общественных общества, гражданского общества. В Житомире есть гражданское общество. Оно сейчас конфликтует в каких-то взглядах на действия власти. Но я думаю, что это живой организм. Он должен переродиться. Но мы чувствуем, по крайней мере, на сегодняшний день, мы чувствуем, что у нас есть возможность влиять на власть. Возможно, недостаточно.
Возможно, это власть все-таки масса людей, которые сейчас при власти, даже при новой власти, они люди из прошлой власти все-таки, несмотря ни на что. По крайней мере, они очень быстро приспосабливаются к тем схемам, коррупционным в том числе, которые создала предыдущая власть. То есть не ломаючи старые схемы, не ломаючи систему вот эту коррупционную, продолжает подстраиваться под нее. Но разница в том, что если до полгода назад это было невозможно, сегодня через полгода мы можем позволить себе критиковать на разном уровне, вплоть до того, что, как наша последняя поездка в Киев, кабинет министра Украины, где мы приехали показать власти, от которой зависит принятие решения, что общественность Житомира против такого чиновника, очень высокого уровня, который ничего не меняет, мало того, приспосабливается к старым схемам. То есть само по себе возникновение такого гражданского общества, пусть даже с такими конфликтами, которые сегодня есть, это уже плюс большой. Думаю, что это даст какие-то плоды в будущем. Дякую вам. Пані Олена, ваша думка, влада змінилась чи змінились методи? Вважаю, що так, влада змінилася і, можливо, методи дійсно змінилися. На теперішній час я вважаю, що ми можемо достукатися до важливих державних органів з своєю сформованою думкою, можливо, навіть вплинути на якісь їхні рішення. Вони, скажімо так, вже з радістю і з повагою приймають навіть майдани, представників Майдану, представників Демальянсу, представників Автомайдану. Тобто на теперішній час вже зі своєю позицією ми не боїмося і не ховаємося, ми вже можемо її висловити, нас слухає громада, і я думаю, що вже, можливо, і не приймаються рішення такі, як вважаємо ми за потрібні, але до нашої думки вже прислухаються. Причому прислухаються багато державних органів, це дійсно так. Дякую і вам. І вважаю, що в подальшому, можливо, співпраця буде ще кращою. Дякую. Владислава, ваша думка? Я б сказав, що змінилася справді форма, тобто влада намагається демонструвати, що вона слухає, да, але хочу сказати і, на жаль, констатувати, що все ще не чує. А як змусити її почути? Тим, чим ми якраз таки і змушуємо почути. Тобто ми змусили почути, ну не те, щоб змусили, да, але, скажімо так, ми теж виказали свою позицію, зокрема, президенту з приводу тут кадрової політики. Ми намагалися її виказати губернатору, на жаль, він нас не зрозумів. Тому ми поставили питання про його перебування. Але повертаючись, коли ми виходили на Майдан тут, там у Житомирі, це там десяток людей організовував на початку, так? А ми висували там гасло «Вимога номер один відставка Януковича», і дуже мало людей в це якось вірили, да? Тому що система здавалася непорушною абсолютно і так далі з самого початку. Але тим не менше всі разом ми це зробили. Да? Все суспільство, все громадянське суспільство, да, яке зароджується в Україні, а і взагалі громада українська. Так само і зараз, коли ми говоримо, що ми хочемо чесної, справедливої держави, я абсолютно впевнений, що ми будемо еволюціонувати. І ми як суспільство будемо еволюціонувати і покращуватися, і влада, яка буде приходити, ще одна буде вибрана, потім наступна за нею влада. Вона буде змушена реагувати на цей тиск громадськості, на цю активність і покращуватися, забезпечувати наші потреби. Потрібно всім зрозуміти, що влада це не назавжди. Абсолютно. Так, хочу додати, що в єдності сила, і ми маємо і я хочу звернутися до наших чиновників. Ведіть, будь ласка, прозору політику і не повторюйте помилок своїх попередників. Ламаємо стару систему і життя потрібно змінювати, і тому що заплатили ми за ту дуже високу ціну. До речі, ми ще й платимо зараз. Так. Кадрову політику у баченні представників інститутів громадянського суспільства нам сьогодні представили Владислав Пучач, Валерій Арушанян, Людмила Блащук та Олена Губарт. Дякую вам, панове. Якою буде наша держава завтра, залежить в першу чергу від нас. Бути пасивним чи байдужим ми просто сьогодні не маємо права. Це була програма «Гаряча лінія», прямий ефір. З вами був Дмитро Клименко. Дякую вам. Миру та терпіння. Спасибо. Дякую.